У листопаді до приватного домовладіння 58-річного жителя району Славкурорт вдерлися зловмисники. Погрожуючи фізичною розправою, люди в масках викрали особисте майно господаря. Потерпілий звернувся до правоохоронних органів. У Слов'янське відділення поліції звернувся місцевий житель 57-го року народження та повідомив, що троє невстановлених осіб у масках увірвались до нього в будинок, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, викрали особисте майно. Слов'янськими оперативниками був проведений комплекс оперативно-розшукових заходів, спрямованих на встановлення та затримання осіб, причетних до скоєння даного злочину. Протягом доби один із зловмисників був затриманий. Варто відзначити, що підозрюваний вже розшукується красноармійськими правоохоронцями за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Ним виявився раніше судимий 27-річний житель міста Красноармійська. При затриманні у чоловіка було вилучено предмет, схожий на пістолет, вилучено, відправлено на експертизу. За даним фактом проводиться досудове розслідування за частиною 2 статті 162 «Порушення недоторканості житла» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Підозрюваний затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання відносно правопорушника запобіжного заходу. Крім того, співробітниками поліції вже встановлені особи двох інших фігурантів. Заходи, спрямовані на встановлення місця знаходження та затримання зловмисників, тривають.